Постійні стреси виснажують організм. Деякі поради фахівців, лікарів стануть у нагоді, адже ми зараз можемо розуміти, що хронічні захворювання також дають про себе знати. І до нашої студії ми запросили Катерину Свистун, сімейну лікарку та дієтологиню. Катю, ми раді, що ви саме зараз у нас у нашій студії, і будемо говорити про те, як стреси можуть впливати на стан організму людини, адже справді їх багато зараз, і можна сказати так, що люди знаходяться у постійному стресі. Як взагалі вберегтися навесні, адже навесні проявляються хронічні захворювання, ми недоотримуємо тих вітамінів, мікроелементів, немає сонця так багато, як би нам хотілося, так? І все це впливає. Так, Юлія, добрий день, шановні глядачі, дякую, що запросили. Тема дійсно дуже актуальна та дуже цікава. Та почну свою відповідь з того, що таке взагалі стрес. Стрес – це наша реакція на якусь уявну або реальну загрозу. Він буває короткотривалий і довготривалий. Короткотривалий стрес, він супроводжується викидом адреналіну. І буває там, наприклад, при якихось важливих співбесідах, екзаменах, при якихось особливих подіях, і, в принципі, він не несе загрози для нашого організму. А отже, довготривалий дистрес, от в якому ми вже знаходимося більше року, так, дійсно, він несе свої наслідки. Тож, як уберегтися, як профілактувати цей негативний вплив на наш організм? Ну, я як лікар буду, звісно, завжди казати про те, що у нас повинна була бути фізична активність, так? Тому що фізична активність у нас саме під час фізичної активності виділяється гормон радості та щастя, ендорфін. Та якраз знижується той гормон стресу, кортизол. ВОЗ нам рекомендує, як рухатися: 150 хвилин на тиждень кардіотренувань та 75 хвилин на тиждень силових. Далі. Кать, а ви знаєте, а не всім гормон щастя якраз буде потрібний в таких навантаженнях. То можемо говорити про те, що багато людей через силу тренуються. Через силу нічого робити не треба. Я от скажу таку альтернативу. Ми з моєю колегою в Інстаграмі зараз запустили такий челендж: 10 днів, 10 тисяч кроків. І всі разом з нашими підписниками, нашими друзями ходимо, включаємо аудіокниги, включаємо якусь музику, беремо каву і ходимо в любу погоду. Ну, це якщо просто ходити. А от силові, наприклад, кардіонавантаження, це все одно це ж через навантаження, через біль, через те, що треба пройти. Я тут вважаю, треба все поступово. Почніть просто з маленького кроку, просто з ходьби. Далі ви підключите якісь кардіотренування, велосипед, басейн, плавання, фітнес. А вже потім, якщо у вас буде настрій, то й на силові перейти. Тобто все треба робити за бажанням. Звісно. І з настроєм, так? Якщо тільки ви вже бачите, що ой, якось мені не так, мені... Ні. Себе примушувати ні в коєму разі не треба, тому що, наприклад, люди, які страждають підвищеним тиском, їм заборонені силові тренування. Їм я буду радити тільки басейн та ходьбу. Тому себе примушувати ні в якому разі не треба. Тільки за бажанням. Стрес виліковується саме таким чином. Ну, я маю на увазі той затяжний стрес, якому ми зараз перебуваємо. Ну, дивіться, це рух. Далі, що я буду рекомендувати? Це харчування. Я розумію, що зараз весна, сонечко, тепло, ми всі думаємо про наш зовнішній вигляд, сідаємо на якісь обмежувальні, короткочасні дієти, але хочу, щоб всі зрозуміли, що короткочасні дієти – це ще додатковий стрес на той довготривалий стрес, в якому ми зараз знаходимося. Тому наше харчування повинно бути різноманітне. Воно повинно відповідати нашому возрасту, нашій статі, нашому способу життя. Воно повинно бути збалансовано та нутрієнтивно цінне. Також не забувайте про водний режим, будь ласка. Тому що якщо порівняти наш організм з автомобілем, то харчування – це наше пальне, а вода – це як мастило для нашого двигуна. Без нормальної роботи двигуна наша машина нікуди не поїде. Тому це такий обов'язково така рекомендація. Катя, з приводу тих хвороб, які проявляються обов'язково після довготривалого стресу або навесні. Все ж ми розуміємо, що немає абсолютно здорових людей, як то кажуть, не
недообстежені. І все ж, які хвороби можуть бути найчастішими? Дивіться, прийнято вважати, що весна – це такий час перебудови в нашому організмі. У нас змінюються біоритми, у нас змінюється гормональний фон, у нас змінюється імунна система, у нас змінюються процеси в центральній нервовій системі. І тому ми можемо бачити загострення хронічних захворювань як наших внутрішніх органів та систем, так і психологічні або психічні розлади. Це також не виключення. Але що я хочу сказати, що лідерами є застуди, і лідери по захворюванню є захворювання серцево-судинної системи. На жаль, тому що ця перепад температур дуже впливає на наші кровоносні судини, і у людей з діагнозом гіпертонічна хвороба можуть траплятися гіпертонічні кризи. Тут я раджу звернути увагу на свій режим дня. Якщо людина працює в нічні зміни, то на якийсь період перейти там на іншу роботу, плюс зменшити в своєму харчуванні сіль до 5 грам на день, плюс відкоригувати своє психічне здоров'я, там якісь техніки медитації, глибокого дихання. Тому що від нашого психічного здоров'я буде дуже залежати наш фізичний стан та самопочуття. Соль, ось ви сказали, що сіль треба зменшити, так? До 5 грамів на день. Так. Це можна сказати, що взагалі її не вживати. Тобто, ні, сіль вживати. Мало. Обов'язково сіль вживати, зменшити 5 грам на день – це тільки гіпертонікам. Скажіть, будь ласка, Катю, сіль все одно додається до тих страв, які ми вживаємо, ну, ми можемо навіть не знати, хліб, наприклад, так? Ми ж розуміємо, що туди все одно його додають, все одно додають сіль. Чи там може бути в тих продуктах якісь напівфабрикати, от люди вживають часто теж, не знають, що там є сіль. Верніше, як? Вони знають, але вони все одно знають пересолюють. І все одно пересолюють. Тут я просто раджу контролювати себе і не пересолювати, наприклад, ті ж супи або страву, якщо вона вже готова, а людина зазвичай бере і ще й досолює. Тобто я раджу такого не робити. Угу. Готуємо дуже-дуже обережно, дивимося, або краще нехай буде менше солі, так? Краще нехай менше, тому що багато солі буде підвищувати наш тиск. Тому... З приводу тих хронічних захворювань, які загострюються, також ми розуміємо, що багато людей зараз скаржаться, тим більше температура. От вчора ще, позавчора було тепло, сьогодні вже дуже холодно. Так. І ось саме такий збіг обставин, він може призвести до тяжких наслідків. Ну дивіться, да, саме от перехідна температура, так, тим паче попереду сезон кондиціонерів, коли людина була там на жарі, заходить в холодну. Приміщення, чи людина одіта не по сезону, в теплий одяг, коли їй жарко, у неї порушується терморегуляція, термообмін, так? І людина починає хворіти. А особливо люди зі слабким імунітетом, у яких є хронічні захворювання, вони можуть від любого протягу, від холодної води, а також від тепла, ну, отримати собі застуду або загострення якихось своїх хронічних захворювань. З приводу застуди взагалі дуже така цікава тема, адже можна усю зиму триматися, а навесні захворіти. Угу. І ось тут теж треба розуміти, до чого готуватися. Чому саме та простуда, застуда, так, виникла саме зараз, навесні? Я вам скажу так, що у вірусів, бактерій немає вихідних, немає канікул, немає весни, осені чи зими. Їм все одно. І хочу сказати, що більше вірусів активізується саме в теплий період часу. Якщо, наприклад, зимою був більш актуальний вірус грипу, вірус коронавірусу, риновірус, то влітку та навесні у нас додається ще ротавірус, у нас додається аденовірус. Тому тут треба дуже бути акуратним. Плюс цей же перехід температури, плюс авітаміноз, плюс зміна біоритмів нашого життя. Це все вкупі призводить до застуди. Ну так, ми ж ще зараз раніше встаємо на одну годину, так, і це теж так, треба це враховувати. Так. Це також стрес, до речі, для нашого організму. Чим більше стресу, тим гірше наш імунітет, на жаль. Люди, от які приходять до вас, звертаються як до сімейної лікарки. Катю, з якими проблемами зараз найбільше? Найбільше – це слабкість, це випадіння волосся, це сухі шкіри, це нестабільний тиск. Це все прояви нашого авітамінозу та прояви постійної тривожності, маючи на увазі той стрес, в якому ми зараз живемо, на жаль. Що ви радите? Що треба робити раджу? В таких випадках? Дивіться. Адже насправді з волоссям біда чи з нігтями, так?
Дивіться, тут є два шляхи вирішення цього питання. Або ми коригуємо ваш стан харчуванням, або ми коригуємо ваш стан медикаментами. Поговоримо спочатку про харчування. Починати треба з харчування, тому що це здоровіше. Звісно. Починаємо завжди з харчування. Я раджу вживати більше продуктів, які мають в своєму складі вітамін D. Це печінка тріски, це яйця, це риба, це сметана, це гриби. Також ці продукти... До речі, людям, які зараз... піст дотримуються так. Посту, їм, мабуть, взагалі складно, тому що саме такого вітаміну D, тих продуктів, які ви перелікували, їх не можна вживати. Ну, дивіться, піст – це така дуже цікава тема. Звісно, якщо ви не вагітна жінка, якщо ви не годуєте груддю, якщо у вас немає якихось загострених хронічних захворювань, то я, як лікар, я не проти якоїсь часткового детоксу від тварин білка. Але вся загроза в тому, що людина, коли обмежує себе в тваринному білку, вона починає доїдати так званими корисними продуктами. Що я маю на увазі? Це висококалорійні фрукти, банан, виноград. Це якісь ПП-цукерки, але насправді калорійність ПП-цукерок може бути більше, ніж звичайної цукерки. Це людина переїдає якимись мучними продуктами, хлібобулочними і недоотримує той білок, а білок – це наш імунітет, це наш настрій, це наше волосся, це наша кожа, це наше все. А вегани, вегетаріанці, як вони живуть? Ну, адже вони насправді можуть усе життя дотримуватися саме такого харчування і не виходити зовсім на продукти з тваринним походженням. Тут дуже важливо грамотно разом з дієтологом підібрати собі рослинний білок, який буде повністю компенсувати недостачу білкового, тваринного білка. Що я маю на увазі? Це треба збільшувати в своєму раціоні, наприклад, нут, тофу, хумус, чечевицю обов'язково, плюс вживати цільнозернові каші, які, так, вони прості, складні вуглеводи, але є каші, які мають дуже багато складу в своєму білка. Це, наприклад, кіноа. Вона має і білка багато, і містить всі незамінні амінокислоти, які людина повинна отримувати кожного дня, для того, щоб вона нормально існувала та себе почувала. Так, тобто, в принципі, все можна зробити, можна збалансувати харчування, тільки треба цим займатися і розраховувати, оскільки ви хліба, наприклад, сьогодні з'їли, так? Скільки ви з'їли, там, наприклад, тих же корисних продуктів, фруктів та овочів, так. Які саме фрукти ви їсте, і коригувати таким чином, так? Ну, і, звичайно, звісно, і коригувати бажано зі спеціалістом, тому що самостійно це, ну, грамотно не вийде зробити, на жаль. Ну, ось таким чином. Справді, харчування навесні дуже важливо. Важливо його мати, це харчування, так, не так, їсти так. Що завгодно, не робити таких великих проміжків між ранковим прийняттям їжі і вечірнім, наприклад, як це у більшості людей відбувається. Так, так. Так, люди робочі, вони можуть їсти лише два рази на день. Угу, і в кращому випадку, це якщо так є. Якщо є перший, дивіться, другий, третій. Два рази на день це вже можна зрівняти з інтервальним голодуванням. Ключове слово – голодування. Голодування – це стрес. Не можна постійно сидіти на такому харчуванні. Треба харчуватися збалансовано та правильно. Обов'язково. Це залог нашого здоров'я. Катю, чи є продукти, які знімають стрес? Звісно, є. У мене, до речі, вчора буквально була пацієнтка, яка до мене прийшла і каже: Катерина Володимирівна, от у мене я їду до Києва, у мене важлива співбесіда, яка змінить все моє життя. Що мені такого взяти в пояс, щоб і відчуття голоду не було, і я заспокоїлась, і почувала себе спокійно та краще. Я кажу, дивіться, що є такі продукти, їх умовно можна розділити там на три категорії. Перші продукти – це ті, які містять багато у своєму складі омега-3 жирних кислот. Що таке омега-3 жирні кислоти? Вони будуть нас насичувати, давати енергію та зменшувати рівень стресу кортизолу, гормону кортизолу. Що до таких продуктів відноситься? Це жирна риба, лосось, скумбрія, сьомга, на вибір. Далі – це горіхи, лідер є волоський горіх та кешю, насіння – сім'ян, це льон, чія, кунжут,
все, що завгодно можна вибрати. Плюс авокадо. Авокадо – це взагалі мій улюблений фрукт. Він є лідером, він занесений в книгу рекордів Гіннесу, тому що є лідером по складу мікро- та макронутрієнтів. Плюс в ньому є багато калію, більше навіть, ніж в банані. А калій у нас допомагає знижити тиск, який у нас підвищується при стресі. Тому, наприклад, можна зробити собі якусь брускету з цільнозорного хліба, помазати там творожним сирком, покласти кусочок авокадо, рибки, посипати все насінням, і це буде просто ідеальний перекус для такого випадку. Ну, так, і смачно навіть, просто ви розповіли, і вже смачно. Так, да, смачно. Це може бути справді незамінним таким продуктом. Ну, я маю на увазі взагалі вся страва. Вона може бути незамінною для вашого харчування. Mm-hmm. І зранку ви можете їсти такі бутерброди. Так, і можна в обід, снідати, можна, да. Це дуже поживно і дуже класно, тому що ви довго не будете відчувати відчуття голоду і не будете думати про їжу, а будете думати там про свої якісь нагальні справи. Але авокадо треба обирати теж дуже ретельно, тому що, ну, на жаль, в наших магазинах не часто знаходяться саме ті фрукти, які спілі, які вже в нормальному стані, так, треба дивитися, щоб вони справді були м'якенькі, щоб вони... Так, звертати на цю увагу. Підходили. Він не повинен бути дуже м'який, то, ну, слегка. Кать, з приводу води, зараз також багато дієтологів переходять вже до тієї думки, що, ну, води треба багато пити, так? Але так. Наскільки багато, це завжди питання було таке, от хтось казав, що там треба 30 грамів, ну, тобто там залишаємо, так, на 1 кілограм. Хтось каже, що ні, взимку треба трошки зменшувати, влітку збільшувати. От як ви, до якого балансу ви дійшли? Є одна проста формула. 30 мл на 1 кілограм ідеальної маси людини. Все, ви берете, вважаєте і бачите свою норму. І випиваєте не більше, не менше, просто чистої води. Чай, кава, соки, морси – це все не рахується. Угу. І супи також. Тобто вода окремо? Вода окремо, завжди окремо. Ви прокинулись стакан води і там через кожний час також випиваєте по стакану води чистої. Чи ви вже звикли до такого питного режиму? Звісно. І наскільки це швидко можна зробити будь-якій людині, особливо ті, яка не звикла пити? Ну, дивіться, це просто звичка. От до кожної звички треба привчитися, ну, хоча б 21 день, візьміть собі такий челендж. Пити там по 8 склянок води в день. От просто почніть з малого. А далі воно вже, от, знаєте, як 8 склянок, ну, це ваша, ну, хоча така б, да, у хоча вас 8. Б. У мене більше. У мене більше виходить. Я живу в такому режимі, мабуть, більшу частину свого життя. Я, ну, завжди слідкую за своїм здоров'ям, тому що я, як лікар, розумію, наскільки це важливо, що це просто от такий кіт базовий, без якого, ну, нікуди. А дитина вже теж привчилась? А мене немає ще. Немає. Катю, ясно. А скажіть, ось з приводу імунітету, от я думаю, що ви також будете, у вас діти, ви будете їх привчати так. до здорового способу життя, це 100%. Катю, з приводу імунітету, як його підтримувати і чи можна це робити тими звичайними засобами, які є у кожної людини зараз? Можна, ну, звісно, можна. Перше, що? Дивіться, весна – це не час монодієт, тому харчування, будь ласка, збалансоване, правильне, поживне. Далі. Зверніться обов'язково на прийом до свого сімейного лікаря. Весна – це час змін. Перевірте свій організм, пройдіть базовий чекап, подивіться, що у вас в дефіциті, що у вас не в дефіциті. Обов'язково зверніться на консультацію. Плюс зверніть увагу на щеплення, тому що ковід, на жаль, у нас зараз прогресує, він не зупиняється. Тому якщо ви не зробили третє щеплення, зробіть обов'язково. Підіть зі своєю дитинкою до педіатра та запитайте про якісь планові щеплення. Тому що щеплення наші – це також ступінька до нашого імунітету. Далі, що? Ми робимо чекап та дивимося по вітамінам. Як він робиться? От розкажіть, як будь він ласка. Робиться? Дуже це просто. Це складно? Це треба готуватися? Ні, готуватися не треба. Ви приходите на прийом до свого сімейного лікаря і кажете, наприклад, там, Катерина Володимирівна, мене там турбує те. Лікар вас подивиться, запитає все детально і вже призначить якийсь список аналізів, обстежень, диспансеризацію, розкаже, яких спеціалістів вам треба
пройти там відповідно вашому віку, відповідно вашому захворюванню, так, якщо у вас воно є. І ось таким чином ви здаєте аналізи, приходите до свого лікаря, вона дивиться і дивиться. Ну, допустимо, там є дефіцит заліза, призначає вам там залізо, каже, які продукти краще вживати, там каже, які краще не вживати. Ну, ось таким чином це і трапляється. Тобто перевірити, які вітаміни у вас в нормі, а яких недостатньо, так. Це можна зробити звичайним аналізом крові. Звісно, так. Так, так. Ось, це те, до чого нам потрібно дійти, да, все ж, да. Усім, хто дбає про своє здоров'я. Я так сподіваюся, що зараз це треба зробити обов'язково, бо і такий час, і взагалі. Ну, тому що я вам хочу сказати, що навесні це цілком нормальна ситуація, коли у нас авітаміноз. Тобто у нас найменший рівень вітамінів та поживних речовин в організмі. Так? А от восени, вже після літа, після сонця, після гарного харчування, після відпочинку, у нас найбільший рівень вітамінів. Тому тут такий перехідний період, коли треба тримати руку на пульсі. Ну ось так, Катю, я вам дуже дякую. Скільки різних абсолютно рекомендацій, але так потрібних нам всім ви сьогодні дали. Ну, наостанок, все ж зверніться до тих людей, які ще, можливо, не дійшли до своїх лікарів, які ще думають, вагаються. Будь ласка. Шановні наші глядачі, я бажаю кожному з вас залишатися здоровими не тільки зовнішні, але й внутрішні. Йдіть по життю з посмішкою, радійте кожному дню, втілюйте свої мрії. Все буде Україна і слава Україні! Героям слава! Катя Сустун сьогодні була в нашій студії, лікарка, сімейна лікарка, лікарка-дієтологиня. І дуже добре, що ви стільки порад цінних нам сьогодні дали. Зустрінемося за декілька хвилин.